Ласкаво запрошуємо у світ велнеса. Джайпур – перший велнес-центр у місті Дніпропетровську. Велнес-центр Джайпур – це клуб для всієї родини. Його членами можуть стати малюки, батьки, бабусі та дідусі. Джайпур – це не тільки останні новинки фітнес-індустрії, професійні інструктори, індивідуальний підхід до кожного клієнта. Це затишок та відмінний настрій. У клубі найкращим чином розмістилися зали групових занять, затишна аквазона, тренажерний зал, масажний кабінет, солярій, кафе та дитяча кімната. Велнес-центр Джайпур – ваш шлях до досконалості.